Зразу приїжджала за племінника свого чоловіка, а тепер вже приїхала за свого чоловіка. Марина Шепетівка, учасниця акції «Поверніть героїв з полону Хмельницькому», розповідає, її чоловік служить у ЗСУ з лютого 22-го. У травні цього року зник безвісти. Пішов на позицію 23 травня, казав, що все добре. Останній раз я з ним говорила 26 травня вранці, сказав, що в нього все добре, пообіцяв вечором подзвонити, але так і до цієї дня, до цієї минути він мені більше не подзвонив. Ми вже 99 тижнів підряд збираємося тут, на центральному майданчику міста, щоб нагадати всьому суспільству, нагадати Хмельницькому, його мешканцям, гостям нашого міста про те, що війна триває. І кожен українець має бути у цій війні учасником і бути учасником нашої інформаційної боротьби, не бути байдужим. Сьогоднішню акцію, зі слів її співкоординаторки Наталії Кошай, присвятили родинам безвісти зниклих. Долучилися до неї 70 українців. Чекаю свого коханого, він є безвісти зниклим вже рік, від 1 липня 23-го року. Стоїмо кожної п'ятниці, щоб люди не забували. На хмельничанці Марині – кітель військовослужбовця. З собою, розповіла, принесла його взуття. Як я, так і взуття чекає власника свого. Марина пригадує розмову річної давності. Ми спілкувалися, пішов на завдання, сказав чекати. Того чекаю. Вірю, що живий, чекаю. Наступна акція, зі слів її співкоординаторки, відбудеться в обласному центрі 12 липня. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.